17 на годиннику в ефірі. Я Поділля, випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Завтра у Шепетівському районі прощатимуться із загиблим військовослужбовцем Віталієм Караваном. Про це розповіла координаторка Центру допомоги учасникам АТО в Хмельницькій області Наталя Дзекар. 26-річного бійця поховають у рідному селі Корчик на місцевому кладовищі. Нагадаю, Віталій Караван загинув 13 січня у зоні проведення операції об'єднаних сил. Чоловік служив у 56-й мотопіхотній бригаді Збройних сил України. Для Хмельниччини це третя втрата від початку 2020 року. 5 січня на сході країни загинули 44-річний Сергій Рацун, котрий служив у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр», та 47-річний Сергій Дижик з Волочиського району. Як правильно поводитись під час водохрещенського занурення, роз'яснювали та демонстрували сьогодні представники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Хмельниччини. Про це розповіла провідний фахівець відділу техногенної безпеки Катерина Тимошенко. Хочемо попередити всіх жителів міста та області, що перед тим, як виходити на тонку кригу, треба перевірити міцність і товщину льоду. Найбільш безпечнішим є лід товщиною не менше 5-7 см. І можна візуально частково перевірити його міцність. Тобто найбільш безпечним є лід зеленкуватого і синього відтінків. Блакитного кольору найбільш міцніший, білого кольору в 2 рази тончий. Також, можливо, тільки безпечно виходити на лід, коли температура води коли температура повітря нижче 0 градусів. Не можна перевіряти міцність льоду з допомогою удару ноги. Під час руху переходу водного об'єкту по кризі необхідно рухатися один позаду одного на відстані 5-6 метрів для того, щоб у разі необхідності надати допомогу. Також необхідно рухатися тільки по льодових переправах або по протоптаних стежках, там де лід вже перевірено на міцність. У селищі Стара Ушиця Кам'янець-Подільського району з'явилась своя поліцейська станція та поліцейський офіцер громади, який відтепер забезпечуватиме правопорядок на території Староушицької ОТГ. За словами заступника начальника управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції області Вадима Бирка, це 11-та поліцейська станція, яку відкрили на території Хмельниччини. Що вона дасть місцевому населенню та хто там працюватиме – у нашому наступному сюжеті. 35 об'єднаних громад області підписали з поліцією меморандум про співпрацю у пілотному проєкті «Поліцейський офіцер громади», каже заступник начальника управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції області Вадим Бирко. Даний проєкт передбачає постійну наявність поліцейського офіцера на території громади, роботу з населенням, взаємодії з органами місцевого самоврядування. Поліцейський офіцер громади, який пропонується на Стару Ушицю, а це Мандзюк Владислав, він пройшов відповідне навчання і після стажування буде виконувати свої посадові обов'язки. Враховуючи значну відстань від місця його проживання, громада запропонувала йому отримати службове житло на території Старої Ушиці. У Староушицькій громаді на відкриття поліцейської станції чекали майже 2 роки, каже голова громади Анатолій Тимчук. Він додає, мати свого поліцейського у громаді – це зручно для жителів. Кожний день є якісь звернення від людей, скарги. І сьогодні, щоб людині звернутися в поліцію, їй потрібно їхати аж в місто Кам'янець-Подільський, писати там заяву, чекати виїзда. І десь і працівникам поліції виїхати не просто. Разом з цим проектом дійсно наближається оця послуга, яку люди отримують в поліції, сьогодні ближче сюди до нас на місце. Сьогодні є дільничний вже поліцейський. Я думаю, що через кілька місяців він отримає автомобіль і дільнична станція наша запрацює в штатному режимі, так як вона має працювати в нашій громаді. Вадим Мандзюк, який працюватиме поліцейським офіцером громади у Старій Ушиці, розповідає, пройшов спеціальне навчання та готовий впроваджувати новий проєкт у довіреній йому громаді. Я пройшов відповідний відбір. Після цього нас було відправлено в місто Львів на навчання, де були наші спеціалісти та також іноземні партнери з Сполучених Штатів Америки та Канади. В наших іноземних партнерів велика довіра населення. Тобто вони нас цьому навчали, як зробити проекти, які можна проекти зробити спільно з ОТГ, яку ми обслуговуємо, як покращити життя та публічну безпеку та правопорядок громадянам, які проживають на території мого обслуговування.
Поліцейська станція у Староушицькій громаді – перша, яку відкрили цього року на Хмельниччині. За словами заступника начальника головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Валентина Білянського, у 2020 році планується завершення першого етапу реалізації пілотного проєкту «Поліцейський офіцер громади в нашій області». Неля Шплак, новини на Суспільному, Хмельниччина. Управління патрульної поліції у Харківській області очолила хмельничанка Альона Стрижак. Її сьогодні офіційно представили в управлінні патрульної поліції, повідомляє кореспондент Суспільного Харків. Наказ про призначення 14 січня підписав начальник департаменту патрульної поліції Євгеній Жуков, повідомив його перший заступник Олексій Білошицький. Раніше Альона Стрижак працювала заступницею начальника управління патрульної поліції в Хмельницькій області. Більше 200 відвідувачів сьогодні взяли участь у акції «Museum Selfie Day» у Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це розповіла старша наукова співробітниця закладу Ольга Нікітіна. З якими експонатами музею фотографувалися найбільше, знає Катерина Шевчук. Хмельничанка Юлія Онуфрійчук участь у акції бере вперше. Про неї дізналась у школі. Розповідає, їй подобається мистецтво, тому і вирішила відвідати захід. Найбільше сподобалася саме ця локація, тому що тут всередні віки, вся ця старовина, історія – це дуже класно. Я вважаю взагалі, що це зроблено для того, щоб просувати музей, щоб люди йшли сюди дивитися на витвори мистецтва і розвивалися духовно. Віра Шпандирьова каже, музей відвідує часто і вважає, такі акції потрібні для того, аби популяризувати сучасне українське мистецтво у соціальних мережах. Долучитися до акції, яка покаже іншим людям, які не бувають в цьому музеї так часто, які є зараз картини, які зараз є митці наші, українські. От так розповсюджити і зробити таку собі популяризацію нашого українського мистецтва. За словами старшої наукової співробітниці Хмельницького обласного художнього музею Ольги Нікітіної, у всьому світі традиційно акція «Селфі у музеї» проводиться у третю середу січня. У музеї діє 5 виставкових залів, і у будь-якій з них можна зробити селфі з експонатом. Для того, аби стати учасником акції, потрібно зробити селфі на фоні експонату, який найбільше сподобався, та опублікувати фото у соціальних мережах з відповідним хештегом «Museum Selfie» та «Хохм». Саме там працівники обласного художнього музею будуть відслідковувати світлини та обирати переможця з найбільшою кількістю лайків. Акція «Museum Selfie Day» створена для того, щоб людина, по-перше, завітала в музей, по-друге, мала можливість, я наголошую, безкоштовно ознайомитися з актуальними експозиціями, який би це музей не був, відібрати для себе найбільш припадаючий до душі експонат і зробити селфі. Потім це селфі розміщується в соціальній мережі і на особистій сторінці користувача зараховується тільки власне селфі, яке буде зроблене напроти, поруч з експонатом нашого музею. Автор кращого музейного селфі отримає подарунок. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. 15 січня селфі у музеї також можна зробити у Кам'янець-Подільському державному історичному музеї-заповіднику та державному історико-культурному заповіднику Межибіж. 16 січня захід відбудеться у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 19:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!